72 варіанти українського гімну лунають у Києві на підтримку бранців Кремля. На Майдані Незалежності музикант Майк Кауфман-Портніков впродовж 12 годин безперервно і без їжі сьогодні виконує гімн України. Менш ніж за 3 години представники книги рекордів України мають зафіксувати новий рекорд з безперервного виконання гімну України. Акція під назвою «Музика без кайданів» почалась о 10-й ранку. Кожні 10 хвилин музикант виконує чергову варіацію. Майк Кауфман-Портніков безперервно і без їжі виконує гімн України у авторських обробках та стилях. А інтерв'ю журналістам дає, не відриваючись від гри на роялі. Музика без кайданів, по-перше. По-друге, ця ідея, мені здається, цілком природня, тому що наші люди сидять за ґратами. І тому кожен має висловлювати свою гражданську, громадянську позицію. 72 людини. І саме цьому присвячена сьогоднішня акція і 72 композиції якнайменш. Увесь цей час тут фіксують рекорд. Єлизавета Боровцова, наглядачка від книги рекордів України, каже, що реєструють 3 досягнення в одному. Найдовше звучання однієї композиції, а саме 12 годин. Найдовше звучання гімну України і найбільшу кількість варіацій в одному творі. Рекорд фіксується кожну хвилину. Тобто я для цього тут знаходжуся, але вручення диплому буде відбуватися о 22-й годині, коли Майк вже відіграє 12 годин. Ганна Дмитрієва приїхала до Києва по справах з Миколаєва. Мала вільний час і прийшла на Майдан. Почувши гру на фортепіано, зупинилась послухати. Каже, що виконують гімн України, зрозуміла не одразу. От тільки зараз, на цій хвилині, я зрозуміла, що це гімн. Я взагалі зараз, ще переживаю, я пройшла по Майдану, в мене внутрішні якісь, я ніколи, але коли проходиш, там така енергетика важка. Гімн України у центрі нашої столиці гратимуть до 22-ї, а потім зареєструють рекорд України. Роман Душин, Максим Кондратенко, Заман, АТР.